Що ми ще з цього всього ще можемо одержати? Один з базових методів дешифрування. Він, з одного боку, пов'язаний з груповими властивостями, тому що його розробили саме для шифрів, які утворюють групу. Але потім виявилося, що воно і для шифрів, які групу не утворюють, також працює. Значить, зветься він... дешифрування ітерації. Значить, ми знову покладаємо, що в нас простори MPC співпадають. І ми кажемо, що в нас кількість повідомлень дорівнює M, ну і вона скінчена. Так. І ми вводимо поняття ітерації шифру, ну воно очевидно насправді. Будемо позначати, як є в степені t. Це просто t разів. Вибачте, t разів. На тому самому ключі зашифрували вхідне повідомлення. Ну і з формальним уточненням, що у нас нульова ітерація, це вважається просто потужнім перетворенням. Так. Перша ітерація – це наш шифр. От. А усі наступні ітерації – ну, просто шифрування попередньої ітерації. Це більш строге означення. От. Що це нам дає? Майже очевидно лемма. У нас існує таке число t, строго більше нуля. Що t та ітерація просто є тотожнім перетворенням. Наскільки очевидно вам це твердження? Тим не менш, треба його доводити. От. Значить, чому воно повинно бути вам очевидним? Ну, тому що, знов-таки, ми розглядаємо множину перестановок на n-елементній множині. Так? Ну, фактично, симетричну групу підстановок, групу відносно композиції. Їх скінченна кількість. Так? От. Ви не можете будувати до нескінченності різні функції. Так? Рано чи пізно вони співпадуть. І треба лише доказати, що воно співпаде з початком цієї послідовності. Так? Це також просто. Так, ну, ще раз дивіться. Давайте позначимо. XT, це в нас буде просто. Тобто для заданого X, будуємо послідовність фактично всіх значень від ітерації. Так? От. Значить, X це елементи множини M, множина M скінченна, тому рано чи пізно вони почнуть повторюватися за принципом Біркова. От. Раз вони почнуть повторюватись, значить, у нас буде існувати такі нерівні числа і j, що x і співпадає з x. Так? От. Але, якщо вони співпадають, це означає, що в нас є від попереднього x співпадає з j
від попереднього ікса. І оскільки функція є бієктивна, ми з цього починали, значить ось ці два ікса також співпадають. Згодні? І так ми можемо повторювати доки в нас просто не буде попереднього значення. Так? Тобто ми дійдемо до стану, коли тут з'явиться x0. Ну, а власне x0 – це просто x, без всякого шифрування. Ви на мене якось непевно дивитесь. Ну. Берете, шифруєте, починаєте з довільної точки X, шифруєте, там воно повертає вам якісь блоки. Так, ваше повідомлення. Ну, якщо воно вас зробить так, воно почне повторюватися рано чи пізно. Але якщо воно зробить так, виявляється, що з цієї точки два різних прообрази. А це не може бути об'єктивного відображення. У кожної точки рівно один прообраз. То воно не може повернутися сюди. І сюди не може, і сюди не може, а сюди може. Тому що в цієї точки ми не знаємо, який прообраз. Mm-hmm. Yeah? Mm-hmm. От. Зрозуміли, що? Mm-hmm. Формальні доведення. Mm-hmm. Картиночки малюю, все буде добре. От. Ну і відповідно. Ну це ще не кінець. Насправді, це ми довели, що таке те існує для конкретного значення х. Як знайти таке те, яке б не залежало від значення х? Ну, взяти усі те для усіх х, взяти їх найменше спільне кратне. Знов таки. Так? Тому що тоді воно буде поділятись на кожне те, яке тут є. Ну і відповідно. Усі співвідношення будуть задовольнятись. Так. Як розумні люди, студенти третього курсу, які вже здали прикладочку. Як ми називаємо число Т? Порядок. Порядок, власне, функції яка у симетричній групі підстановок. Так. Тобто. Ось Т це в нас буде порядок відносно операції композиції. Функції яка? Симетрична група підстановок, так? Тобто фактично групі всіх об'єктивних відображень земне. От. Ви ж пам'ятаєте? Симетрична група підстановок. Добре. Я щось вигадаю. Ну, неважливо. Головне, що це множина всіх об'єктів відносно композиції. Це група, так? І ваша функція, яка належить цій групі, да, ну, має власну орбіту. Так, вона утворює певну циклічну підгрупу. От. Ну і відповідно, Т буде порядком цієї циклічної підгрупи. Так? Добре. Тут ще щось треба зауважити. Да? Ну що треба зауважити? Я фактично це робив для якогось фіксованого ключа. І те знаходив для якогось фіксованого ключа. Щоб знайти те, яке не залежить від ключів, ну, знов таки, рахуємо усі для кожного фіксованого ключа і беремо їх не менше спільне кратне. Mm-hmm. Yeah? Тобто я хочу сказати, що ось таке число буде існувати незалежно від того, який у вас ключ. Так? От. І що це нам дає, як наслідок головний? Якщо у вас ігри, це результат шифрування х, то можна сказати, що х це буде t мінус перша ітерація шифрування y. Чому? Ну тому що беремо, зашифруємо обидві частини. Так? Тут буде яка від х, тобто y, а тут буде y в степені t від y. Тобто y. Не. Рівність збіглась. А оскільки функція знов-таки об'єктивна, то x повинен співпадати з прообразом. Так?
От, власне, на цьому і побудований метод дешифрування ітерація. Значить, є у вас Y, який результат шифрування якогось повідомлення Linux. Берете і будуєте послідовність, де Y0 дорівнює Y, а Y плюс 1 – це результат шифрування попереднього Y. І будуєте цю послідовність доти, доки не знаєте, це якийсь YT, який буде співпадати з Y. А тоді випливає, що у вас X – це був попередній YT мінус 1. Цього методу трошки специфічна модель зловмисника. Так, тобто, що може робити аналітик? Аналітик може шифрувати довільні вхідні повідомлення. Ну, його ж ключ треба. О, ні, не обов'язково. Ми не формулювали, які задачі стоять перед зловмисником, ну, от, у симетричних шифрах. Ну, дві задачі. Або знайти ключ. Або дешифрувати повідомлення без знання ключа. Так? Тобто цей метод не дозволяє знайти ключ. Ми не знаємо, який ключ, ми не знайдемо ключ. Але для кожного ігрока ми знайдемо відповідний йому X. Модель передбачає, що у зловмисника, скажімо, є пристрій, в якому ключ зашито. Він може зжати на кнопочки, воно йому буде шифрувати. От. Але він не може з пристрою вицарапати ключ. От. І не може розшифровувати. Ну, замість пристрою може виступати якийсь сервер, який щось там шифрує, що на нього падає. Так? От, шифрувати шифрує, а розшифровувати ні. От. Ну, от, власне, за рахунок лише шифрування можна отак поламати. Так? Відповідно, якщо ми не хочемо, щоб нас зламали, чого ми повинні досягти? Стійкість. Ну, нескінченність – це забагато, от. Але нам треба зробити, щоб це число T було якомога більше. Так? Щоб дешифрування ітераціями не було такої ж ефективності, як просто брутфорс усіх іксів, скажімо. Так? От. Тобто, щоб складність повного перевороту фігурувала так чи наше. Ну, і існуючі теоретичні оцінки кажуть, що цього приблизно можна досягти. У мене про це є ціла теорема. Є в мене теорема. Є в мене теорема. Мають місце такі оцінки. Перше, де не перевищує n факторіал. Друге, те не перевищує числа є в степені n поділене на є. Третє, t не перевищує n в степені pi від n. Pi від x – це функція Пуассона, та кількість простих чисел, які не перевищують x. Так? Давайте доводити. Тож перша оцінка очевидна, але дуже груба. Чому вона очевидна? Усі об'єктивні відображення множини потужності n на множину потужності n утворюють групу. Симетричну групу підстанов. Ваш шифр є елементом цієї групи. А де є порядком цього елементу? А порядки елементів у групі
є діжниками порядку групи і не можуть його перевищувати. А який порядок групи? Ну, це кількість усіх об'єктивних відображень. Не кількість об'єктивних відображень, а не елементної множини, дорівнює n факторіал. Тобто у вас порядок вашого відображення не може перевищувати порядок групи, до якої він належить. Ну, а це, власне, n факторіал і є. Тобто ця оцінка очевидна, але вона настільки тривіальна, що аж плакати хочеться. Тобто фактично вам кажуть, що дешифрування ітераціями буде працювати не краще, ні, не гірше за повний перебір. Ну, ми і так це знали. От з другої, третьої оцінками там цікавіше. Так, на що така циклова структура підстановки, ви хоч пам'ятаєте? Циклова. Так. Хочеться сказати, що у вас не було дитинства. От є от у вас підстановка, так? А5. Два рати чотири. Є у вас підстановка, так? От. Беремо і виписуємо, які елементи в які переходять. Бачимо, що 1 переходить у 6. 6 переходить у 5. 5 переходить у 1. О, цикл завершився. Далі, 2. 2 переходить у 2. Ну, нерухома точка. Так. Далі що? 3 переходить у 4, 4 переходить у 3. Оце циклова структура підстановки. Да? Ну, і на комбині було, і на прикладці було. Да? Якщо ви знаєте циклову структуру підстановки, то ви знаєте, який порядок буде вашої підстановки. Який? 3. Ну, в даному випадку 6. Тому що ось ці елементи перейдуть самі в себе за 3 підстановки, так? Ось цей елемент залишається на місці, йому пофіг. Ось ці елементи переходять самі в себе за 2 підстановки. Значить, вам потрібно число, яке буде одночасно ділитись на 3 і на 2. Тобто найменше спільне кратна довжин усіх циклів. Не? Згадали? Добре. Тож, нехай. Наша яка, як підстановка на множині, розпадається на цикли. Ну і довжина цих циклів будуть L1, L2 і якесь LZ. Значить, L-ки можуть бути однаковими, то може бути 2 цикли довжини 4, так? Тобто це не забороняється. От. Що ми єдине знаємо про L-ки? Ну, чому дорівнює їх сума? Ну, тобто у нас L1 плюс L2 плюс LZ дорівнює кількості елементів, які, власне, переставляються. Так? Згодні? Тоді наше число t, як порядок нашої підстановки, це буде найменше спільне кратне від чисел L1, L2, LZ. Да? Ну що, ну, використаємо дуже, знов таки, грубе наближення. Найменше спільне кратне чисел не може перевищувати їх добутка. То буде менше за L1, L2, LZ.
Ні? Ну, а добуток чисел за нерівністю коші. Нерівність коші, хоч пам'ятаєте? Ну, корінь з L1 квадрат. Не треба корінь. Корінь. А, сума. Буде L1 плюс L2 плюс LZ поділене на Z середня арифметична, ну і в степені Z. Тому що тут середня геометрична, то повинен бути корінь степені Z. Ну, а сума L-ок, ну, ми її знаємо. Да. Власне, ми це все робили для того, щоб від невідомих L-ок перейти до того, що ми знаємо. Ми маємо ось таку оцінку згори, де Z – це кількість циклів. Так. От. Ну і що ми можемо зробити? Ну, тепер треба знайти максимальне значення по усіх Z, які в нас можуть бути, і це буде максимальна оцінка зверху, яка є. Так от, якщо розглянути функцію f z, взяти чесну похідну, подивитись, де там точка максимум, от. Ну, оп, зекономлю трохи часу, вона прямує до максимуму при z, яке дорівнює n поділене на e. Це кількість циклів від 2 до 3. І якщо це значення підставити сюди, то одержимо, що воно буде менше або дорівнювати є в степені n поділено на є. Власне. Ну, підставте. Ня? От. Ну, правду кажучи, це число суттєво менше за n факторіал. Ну, чесно. Вірте мені. Так? Але воно все одно дуже велике, насправді. Так. Що я з цього можу витерти? Давайте я ось цю частину витру. Я по третьому пункту дуже коротко, насправді, скажу. Там все те саме, тільки інша оцінка для НСК використовується. У нас Т буде НСК чисел L1, L2, LZ. Ну, це буде менше за найменше спільний кратник всіх чисел 2, 3, 4. Фактично для цього добутку будуть мати значення лише прості дільники, які тут є. Так. Далі можна кожен простий дільник замінити на ще більше число n. Ну і одержимо щось таке. Я зараз насправді дуже нестрого це довів, і тут ще треба може якось поміркувати. От, але я не хочу витрачати на це час. Чому? Тому що насправді. Якщо у вас n буде достатньо великим, ну, наприклад, 10, то ця оцінка буде краща за ту. Завершили? Так, у нас зауважили. Ви пам'ятаєте асимптотику для функції пі? Вона веде себе для великих n, як n поділено на логарифм t. Тобто у нас n в степені π від m можна приблизно оцінити, як n в степені n поділено на логарифм n. Ну а тепер можна n поміняти на e в степені логарифму n. Буде є в степені логарифм m, а тут m поділено на логарифм m. Так, нічого ж не перепутав, так? Mm-hmm. От. Ну, логарифм скорочується. Додержати є в степені m. Ну, а тут є в степені n поділено на є. Це, очевидно, менше число, так? То, відповідно, воно дає кращу оцінку.
Третя оцінка може мати значення лише коли n не дуже велике, і коли ця асимптотика для функції p, вона ще працювати буде поганенько. Але вона починає працювати не поганенько для, ну, там, здається, n дорівнює 10, вона вже гарно працює. От. Ну, що можна сказати? Оцінки гарні. Дійсно, гарні, тому що, ну, зараз почнемо числа якісь підставляти, ви побачите, що воно насправді, ну, величезні якісь. Але їх можна застосовувати лише в одному випадку. Коли ваші шифри ведуть себе як випадкові об'єктивні відображення. І для класичних шифрів цього сказати не можна. Класичні шифри не ведуть себе як випадкові відображення. Давайте дуже простий приклад. Навіть два дуже простих приклади. Тільки можна це все приберу. Так, тобто оцінки оставлю. Залишу. А для чого перше, третє оцінки, якщо стараюся? Щоб ви знали, що можна і інакше думати. І в якихось інших ситуаціях воно вам може щось дасти. Давайте знову мій улюблений шифр Цезаря. У вас 32 символи. Да? Шифр Цезаря – це перестановка на символах. Да? Яку оцінку дасть нам теорема? Це буде Е в степені 32 поділено на Е. І от я спеціально на калькуляторі обчислив. 129 591. З точністю до округлення все таке, так? Тобто теорема каже, що, ну, не більше за 130 тисяч ітерацій вам потрібно буде зробити, щоб поламати шифр Цезаря методом ітерацій. Так? Скільки ж насправді потрібно нам ітерацій? Ну, майже. Ну, скільки? 31. 30, 32, так? Візьмемо, найгірший випадок. Чому? Тому що у вас, якщо ви зробите яка, ну, давайте я одразу. Це фактично буде x плюс k помножити на t за модулом m, так? От. І ваше число t – це буде адитивний порядок числа k у кільці z m. Тобто скільки додавань треба зробити k з k, щоб воно перетворилось на 0. Так. По модулю m більше? Так. Ну, у нас, ну, в мене традиційні позначення. M маленьке – це кількість літер алфавіття, а тут n велике – це кількість вхідних повідомлень. Для Цезаря це співпадаючі речі. Так? Для Віженера, наприклад, вже ні. От. Так. Значить, на все це порядок К, так? Але, ну, адитивна група, вона циклічна, взагалі кажучи, вона одиничкою породжується. У вас це число це 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1, так? У одинички порядок буде дорівнювати порядку групи. Тобто n. От. У всіх інших елементах порядки будуть такі, як. Як дільники порядку генератора. От. Тобто ця штука не перевищує 32. Якщо зробити 32 ітерації, ви точно вкладетесь у порядок. Так? Ну, теорема вас не обманює, бо 32 дійсно менше за 130 тисяч. Просто теорема дає вам верхню межу, а нам бажано нижню межу, так? Тобто гарантовану складність проведення. Так. І от ви бачите, що тут оцінки дуже розбігаються, так? Ну, це ще серед іншого пов'язано тим, що шифри Цезаря групу утворюють, так? Відповідно, всі ці порядки, вони, це порядки всередині множини шифруючих перетворень, а не всередині всі множини, ну, симетричної групи кислотів. Ну, давайте я вас ще доб'ю. Взяти шифр Віженера.
ну, скажімо, ну, знов таки, алфавіт 32 символи, довжина ключа 10. Чому дорівнює кількість вхідних блоків? 32 в десяті. Ну, тобто, знов таки, 2 в 50, так? Яку оцінку дасть нам теорема? Ну, тут буде замість 32, 32 в десяті. Тобто, тут те буде яким-то захмарним, так? А яка насправді буде складність дешифрування ітераціями? От Андрій каже, що 32. Відповідь 32. Чому? Тому що от у вас x1, x2, xr, так? От у вас k1, k2, kr. От ви робите трикратну ітерацію, так? У вас кожен символ на своїй позиції t разів додається, так? У вас ваше t, це буде найменше спільне кратне, t1, t2, tr, так? Ну, тобто тут фактично r паралельних цезарів, ви синхронно їх запускаєте, так? Ну, перший за t1 кроків зійдеться, другий за t2 кроків зійдеться, rt за tr кроків зійдеться, так? Але всі числа t1, t2, tr – це дільники вашого m маленького. Якщо ви поставите t дорівнює 32, оце НСК буде на це 32 ділитись. Відповідно, шифр Віженера зламається за 32 кроки дешифрування ітераціями. А не за ото захмарне число, яке тут є. Не? От. Ну, погодьтесь. Не дуже добре. Якщо ви розглянете шифр табличної перестановки, так загального виду, так, тобто з довільними перестановками всередині блоку, який є, там, оскільки за побудовою цього шифру, там ключами є випадкові перестановки, відповідно, от для нього ці оцінки будуть справжуватися. Тому що ну, там ваші об'єкти ведуть себе як випадкові перестановки, як і потрібно. А для інших шифрів треба дивитись уважно, тому що може стати, що якось не добре. Скажімо, шифр частоколу, який навіть групові властивості не задовольняє, теж не дуже складно ламається дешифрованням ітераціями. Оце на наступній практиці подивимося, як він це робить. От. М'я? Чи є у вас питання на цього всього? Стійте з дядечку. Так, ну добре. Тоді на сьогодні все. Спасибо.